Завершився ремонт водогону Горлівка-Турецьк. Про це нам розповів заступник голови Турецької військово-цивільної адміністрації Сергій Винник. Ремонтні роботи виконували працівники Горлівського підрозділу компанії «Вода Донбасу». Наразі почалася подача води до водогону. Фільтрувальна почала подавати воду в водовод. Порядка 12 часов запасовується водовод, чекаємо утром. Як тільки прийде вода в город Турецьк, почнемо подавати її населенню.